вітає канал «Сім нот свята» з Мариною Полончак. Сім нот свята. Вітаю, любі мої, ми на каналі «Сім нот свята». Сьогодні крайній день літа. І свої прекрасні 30 святкує сьогодні Варга Марія із селища Чинадієво. Чудовим ювілеєм, Марічко, вітає вас любляча матуся, хресна мама Тетяна, яка зараз проживає далеко і не в змозі, на жаль, приїхати, але щиро душею з вами. Також до вітань приєднується бабуся Марія. Дорога наша і мила, у твоє чудове свято нам усім хочеться побажати всього тільки найкращого. Щастя людського, забути на мить про всі справи, бо сьогодні прекрасний ювілей, чудова дата, і всі ваші найдорожчі Марії хочуть побажати, нехай прийде те, на що ви чекаєте і про що мрієте. Якщо десь в житті буде складно, нехай все умить мене. Хай не буде жодних проблем і жодних перепон до вашого щастя. А ще найдорожчі хочуть від серця побажати вам найголовнішого – це здоров'ячка міцного, злагоди, добра і щирої любові в серденьку. Також хочеться вам побажати тільки хороших людей поряд з вами. І радості хай не буде меж, а життя йде плавно і вдало. Головне, хай воно буде щасливим і з кожним роком все тільки яскравішим та цікавішим.